спорте, для того, щоб в спорті. Розказувати, що у нас 18-го на Хрещатику не було. Реально вам кажемо. Тому що є хлопці, які реально просто розуміють прекрасно, звідки ці ноги ваші ростуть. І реально зупинять цей садок. Тому що так довго терпіти Україна вас не буде. Ціні вчені, психіатри і біологи вважали, що гомосексуалізм – це вроджена патологія. Звичайно, бувають хворі люди, вроджена патологія, але тоді їх треба лікувати в психіатричних лікарнях. Це як синдром Дауна, або якась інша там транссексуалізм, або якась інша аутизм. Вибачте. Яка така деталь з його? Здравствуйте. Ви не інтерв'ю туди можна, будь ласка. А у вас нельзя? Нельзя. Здравствуйте. Я думаю, вам же відповіли. Я впевнений, що якщо Бог сказав, що треба таких страшувати, значить треба їх страшувати. І в Україні треба відновити цей звичай. А оце що, ЛГБТ, не ЛГБТ, це мода, яка нав'язується, ідеологічна мода. Як був комунізм в СРСР, то так зараз гендеризм в Євросоюзі. І до цього так само треба відноситися. Але це теж ненавиділа звіїв. Залежно які. В 20-ти роках якраз в СРСР цілеспрямовано вони нищили церкву, а їм давали всі права і проституцію легалізували, і права було так само геїв. І фактично, ну не в законах, але на 10 років, 20-ти роках. І так само було в той час аборти. Їм треба робити кастрацію або стерилізацію.